За офіційною статистикою, щорічно на одного жителя великого міста доводиться до 500 кілограмів відходів. Жителі невеликих населених пунктів залишають після себе приблизно 200 кілограмів сміття. А ось рівень забруднення світового океану ніколи ще не доходив до таких значень, як зараз. Така ситуація загрожує вимиранню багатьох популяцій морських жителів і тварин, які знаходяться у прибережжі. В кожній країні проблема сміття стоїть на різних рівнях, та в деяких містах ситуація доходить до абсолютного колапсу. Наприклад, львівська сміттєва криза в 2016-17 роках. Почалася вона після масштабної пожежі на львівському полігоні, забравши життя кількох людей. Влада намагалася вирішити проблему, вивозивши сміття в інші регіони України. Проте з часом міста відмовилися його приймати. А їхні мешканці почали блокувати на дорогах львівські сміттєвози. А ось у Швейцарії система сортування сміття доведена до крайності. Сортують все, що піддається сортуванню. Ця система не знає винятків. Всі зобов'язані розкладати сміття по різних контейнерах. Нерідко можна побачити громадян, які виходять з дорогої машини і без комплексів вивантажують порожні пляшки в пункт здачі тари. Жителі нашого регіону також прагнуть досягти гарного результату у цій справі і зробити наші міста чистішими та охайнішими. Деякі населені пункти вже активно розвиваються у напрямку сортування сміття. Хтось тільки розпочинає, а хтось вже має досвід у цій сфері. І нещодавно у Покровську пройшов семінар, присвячений темі екології. Много различных тем затронули, сортировка мусора и как жить в стиле ноль отходов. Я организовываю этот семинар. Для чего? Для того, чтобы немножко улучшить ситуацию в городе экологическую, это во-первых. И чтобы люди как-то более осознанно начали относиться к тому, что они выбрасывают и сколько мусора они вообще продуцируют за свою жизнь, который потом никуда не девается, просто вот так вот остается нашим детям, нашим внукам и нашим. На захід було запрошено спікерів з Києва, Харкова, Покровська, Українська та інших міст, у яких є досвід, мотивація та які мають успішні проекти. Наприклад, у Харкові створено екохаб, до якого усі небайдужі люди приносять непотріб і самостійно розподіляють його за матеріалами – пластик, папір, скло тощо. Ось так ми живемо. Наш хаб, екохаб, він перший у Харкові єдиний. І, наскільки я знаю, я не чула взагалі в Україні таких екохабів. Тут ми хочемо поєднати усі наші напрямки. Ось з цього боку, якщо можна подивитися, це лабораторія реюз, тобто люди сюди приносять, інші забирають. А ще одну частину вивозимо ми тим людям, які відчувають попит, потребу. Ось тут ми зараз поділили на секції, хочемо, щоб люди самостійно, не ми перебирали потім, вони нам віддавали мішки, а ми потім перебирали, а щоб вони прийшли і поглянули, ага, ЛДП є, добре, відразу поклали самі, тобто про самостійність, так, кожен відповідає за себе і за свої відходи сам. У Покровську, на жаль, ще не з'явилося такого місця, але це не заважає людям дотримуватися простих правил розподілу непотребу. По всьому місту стоять контейнери для різних видів сміття. Виконати папірець до смітника неважко, а якщо розпочати з себе і робити все правильно, то у природі стане набагато чистіше та безпечніше для нас самих же. Сегодняшний день в нашем городе, как вы уже видели, начинается внедрение раздельного сбора. Да, мы отдельно сортируем пластик в специальные контейнеры для пластика. На сегодняшний день 75 контейнеров по 1,5 кубических метров расставлены на площадках для сбора смешанных отходов. Да, и на сегодняшний день этот пластик уходит на переработку. Тож вирішити проблему можна шляхом розподілу та переробки сміття, використанням видів упаковки, яка розкладається.
переходом промислових об'єктів на нові екологічні види виробництва. Адже питання утилізації відходів наразі стоїть дуже гостро. Або людство перемагає сміття, або сміття знищить людство.